Управляй, шапочки, поправляй. Сьогодні їде до нас група автомобілістів на іноземній реєстрації. Так, ти санстрой. Їх не трогать, вони посигналять, покричать, підуть додому. Гранатних немає, базук теж. Це повірена інформація. А ну стать, рівнесенько. Молодці, хлопці. Гарне штопи. Так, ми садички не взяли. Улыбається он, да? Який анекдот. Да. А я його є. Зараз напишу все в ДКУ. Все нормально, все хорошо. А мені в носі мозк вийде. Ти все тут все ділаєш, як говорять. Чувачок із папочкою, там може списочок не тітушок, кому лаве давати. Це все під контролем. Ну куди він піде? Диви, оп. Я сам.
розумієш, де ти був? Де я був? Thank you.